вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 24 жовтня вшанують пам'ять апостола Пилипа. Якщо цього дня вранці випадав сніг, можна було очікувати студенну зиму. А чого чекати від прогнозу погоди цієї доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях синоптики прогнозують хмарну погоду, подекуди вдень дощитиме. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 4 градуси, вдень від 7 до 11 градусів зі знаком «плюс». У північній частині з самого ранку і до вечора на небі пануватимуть хмари. Однак минеться без опадів. На термометрах у темну пору від плюс 3 до плюс 5, у світлу пору від 10 до 13 градусів вище нуля. Суцільна хмарність спостерігається і в східних областях. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах у нічні години плюс 5, плюс 6 градусів. В день 14-17 градусів вище нуля. На півдні країни очікується хмарна метеокартина. Опадів не передбачається. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть плюс 8 градусів вночі та 16-17 градусів вище нуля в день. Від 9 до 14 градусів вище нуля покажуть термометри протягом ночі в Криму. В день від плюс 17 до плюс 22. Над півостровом пануватиме хмарна метеокартина. Без опадів. У центрі в цей день переважатиме теж похмура погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря триматиметься протягом нічних та денних годин в межах від плюс 5 до плюс 15 градусів. 24 жовтня 1985 року народився Дмитро Тігусар. Відомий український танцівник бальних танців, хореограф. 6 років займався спортом, спортивною гімнастикою, потім бальними і спортивними танцями. Тігусар показує високі результати як в Україні, так і за кордоном. Призер чемпіонату України, фіналіст міжнародних змагань, фіналіст Кубку Європи з латиноамериканських танців. У 2008 році Дмитро Тігусар закінчив Київський інститут фізичної культури, спеціальність тренер з бальних танців. Нині хореографу виповнюється 33 роки. Далі про погоду. Тож найближчу добу у Києві та області сонце не буде тішити своєю присутністю на небі. Без опадів. Температура повітря протягом ночі становитиме плюс 5, плюс 6 градусів. В день 11-12 вище нуля. Вітер південно-західний 3-7 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.